Сьогодні ми з вами погуляємо в садовому центрі, який називається Garden Rig. Минулого тижня я тут була на Christmas lunch. І що ми зразу бачимо? Sleepers. Drama boy. Запах цієї свічки просто. Дуже гарні прикраси. А мені потрібна ваза. У мене останнім часом дуже багато квітів. Зараз подивлю, скільки така ваза коштує. Така ваза коштує 25 фунтів, що дуже дорого. Мені може підійти така 10. Але ще подивимося, чи це ваза, чи підсвічник. Дуже гарні прикраси різні, але в мене немає линки, тому поки мені не так цікаво. Різні віночки, що вже після Різдва не сильно так актуально. А тут у нас така краса, подивіться, все в такому рожево-фіолетових кольорах, неймовірно. Красиво. Всякі цікаві, цікаві прикраси. Я вподобала цю прикрасу. Мягенька! Це як балабон на шапку. Ну а тут наш рай. Я маю купити цього пакета, бо я дуже люблю пінгвінів. Це в нас тут колекція дідушків.